Добрий вечір. СТН про ключові події вівторка, 22 серпня. У студії Лілія Гулей. І ось що сьогодні відбувалось. Військова міць на Хрещатику до Дня Незалежності у центрі міста виставили новітні та діючі зразки бойових машин. Не розрахував на площі Шевченка маршрутний автобус і зніс зупинку громадського транспорту. Українським школам збільшують фінансування, а освітянам у новому році підвищать посадові оклади. Наскільки? З батьківщиною в серці завершився конкурс українських родин, присвячений річниці Незалежності. Чим вразили членів журі переможці? Рясний дощ у столиці не завадив початку останньої генеральної репетиції параду. Просто у ці хвилини Хрещатиком злагоджено крокують колони військових. Загалом у параді задіяні 4,5 тисячі українських вояків та парадні розрахунки іноземних країн. Цьогоріч вперше більше як за століття Хрещатиком пронесуть знамено Української Народної Республіки. А військова техніка вже від ранку була доступною усім, хто опинявся на центральній вулиці столиці, хоча офіційне відкриття виставки заплановане на завтра. Доторкнутись до суворих експонатів сьогодні дозволяли усім охочим. Люди із задоволенням фотографувались. На виставці представлені зенітно-ракетні комплекси, наземна та самохідна артилерія, бронетранспортери, броньовані колісні машини, техніка Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Із майже 70 одиниць 15% абсолютно нових зразків. На Хрещатику військова техніка пробуде до 27 серпня. Наші воїни воюють, і наш військово-промисловий комплекс не стоїть на місці, і теж ми хочемо на цій виставці представити деякі нові зразки. І ті зразки безпосередньо на яких наші воїни виконують свої обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції. Кожному чоловіку, який стоїть возле цієї машини, я бажала здоров'я. И чтобы все это скорее закончилось. Мира. А техника, конечно, потрясающая. Им надо все это знать. Им нужно уметь этим пользоваться. Они все умные ребята. Через заходи, пов'язані зі святкуванням Дня Незалежності країни, у центрі Києва частково перекриватимуть рух автотранспорту, звертаємо увагу водіїв. Вже від сьогодні і до 28 серпня обмежено рух Європейською площею, Хрещатиком від Європейської площі до вулиці Богдана Хмельницького. Також частково закриті для проїзду вулиці Грушевського, Петрівська алея, Паркова дорога, Володимирський узвіз, вулиці Прорізна, Трьохсвятительська, Михайлівська, Костюльна, Майдан Незалежності та деякі інші вулиці середмістя. А за безпекою в столиці на час святкових заходів стежитимуть 4,5 тисячі поліцейських та нацгвардійців, повідомляє прес-служба Кабміну. Посилено чергуватимуть рятувальники, наразі створені мобільні оперативні групи. Щоденно у посиленому режимі працюватимуть до 400 працівників ДСНС. В усіх місцях проведення заходів чергуватимуть по сотні рятувальників, до 20 пожежних автомобілів та піші патрулі. Власне, урочистості розпочнуться вже від завтра. 23 серпня відзначаємо День державного прапора України. Святкові церемонії підняття стяга відбудуться по всій країні у державних та закордонних дипломатичних установах. Крім того, український прапор підніматимуть у 124 країнах світу. До подій на Донбасі там не припиняються обстріли. Минулої доби загинув один український захисник і ще один зазнав поранень. Окупанти відкривали вогонь 30 разів. Центр протистояння був в Авдіївській промзоні. А протягом дня на час до 6 вечора окупанти здійснили 8 обстрілів, але при цьому застосовували важку заборонену зброю. 120-м калібром били по опорних пунктах поблизу Мар'їнки. Потрапили під ворожий вогонь і житлові квартали Красногорівки. Боронити незалежність нашим бійцям допомагає не лише військова техніка, але й вітчизняні гвинтівки. У мирний час вони були мисливськими. Більшість таких на початку війни на Донбас завезли волонтери. А вже пізніше, оцінивши важливість, з приватним виробником почала співпрацювати і держава. Про українських зброярів Івана Біличенко. На різні мисливські гвинтівки. Всі вони виготовлені на заводі під Києвом. Загалом зразків техніки 8. Та на підприємстві, говорять, асортимент зброї практично неосяжний через можливість тюнінгу. Спеціалізація заводу – зброя цивільна, та ситуація в країні вносить свої корективи. Дуже багато нашого оружия покупали волонтери і передавали в зону АТО. У нас починаються з'являтися державні закази.
наша армія, поліція, наші правоохоронні органи заінтересовані в нас. Прототипи більшості гвинтівок – американська зброя, а ця – повністю власна розробка підприємства. Тут спочатку все робилось під алюмінієвою ствольною коробкою. Тобто тут максимум деталей алюмінієвих. Тільки ті деталі, які несучі, тобто там затвор, муфта бойових упорів, ствол, вони стальні. Народжуються гвинтівки тут, в камерах фрезерних обробних станків. Цьому виготовляють сівку. Тут частину гвинтівки, яку тримають долоною при пострілі. Це те, що ми встановлюємо на станок. Це те, що ми отримуємо вже готовий результат після обробки. Кожну деталь тут виточують окремо. В серце гвинтівки спусковий механізм вирізається з такої сталевої частини. Точність до сотої долі міліметру. Така прискіпливість до розмірів – невід'ємна умова роботи всього механізму. Всі обсяги задаються в комп'ютерних програмах. Та людський фактор повністю відкинути не можна. Достатньо во многому залежить людський фактор, тому що ті ж самі програми пише чоловік, тобто осуществляє наладку чоловік. Тож один зразок з кожної партії потрапляє під комп'ютерний контроль. Зараз тут перевіряють розміри ствольної коробки. Лише після цього деталі потрапляють на збірку. Та й після цього випробування не завершуються. Зразки перевіряють і в дощових, і в полових камерах, і вогнем, і морозом. В термокамерах їх нагрівають до плюс 50 і до мінус 50 охолоджують. Навіть побіліло від інію розібрати вдається. Тож виробники переконують, вітчизняна зброя власника не зрадить. Івана Білеченко, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Україна не причетна до реалізації програм з розробки балістичних ракет у Північній Кореї, відзвітував сьогодні президентові секретар РНБО за підсумками роботи спеціальної робочої групи, що перевіряла цю інформацію. Брехню про українські двигуни, реалізовані КНДР, поширила Росія, аби відвернути увагу світової спільноти від ймовірної участі Російської Федерації у реалізації північно-корейських ракетних програм, запевнив Олександр Турчинов. За підсумками проведеної роботи та на підставі наданих державними органами матеріалів, робоча група констатує, наявна система державного експертного контролю за міжнародними передачами товарів військового призначення та товарів подвійного використання виключає можливість передачі таких товарів до країн, стосовно яких запроваджено відповідні санкції Ради безпеки ООН. Україна сумлінна та послідовно дотримується взятих на себе всіх без виключення міжнародних зобов'язань. На площі Тараса Шевченка автобус номер 99 в'їхав у зупинку з пасажирами, повідомляє «Київоперативний». Гальмуючи біля зупинки, водій не розрахував габаритів і просто зніс металеву конструкцію. Людей, що очікували на зупинці, розкидало по асфальту. Лише дивом ніхто не зазнав серйозних травм. А водій після аварії просто поїхав з місця пригоди. Чим закінчилася ця історія, розповімо нашим глядачам завтра. Наші кореспонденти будуть стежити за цією подією. Коментар відповідних служб СТН пообіцяли завтра вранці. Наступного року українським вчителям підвищать зарплату на 25%. Таке пообіцяв сьогодні прем'єр-міністр. Крім того, Володимир Гройсман заявив про намір уряду інвестувати у модернізацію української школи. Ми маємо забезпечити подальше підвищення заробітної плати українським вчителям. Тому в бюджеті на наступний рік буде чергове підвищення, я вважаю, в рамках 25%, 25% в 2018 році. Це те, за що ми маємо боротися. Система освіти має бути модернізована, має бути сучасна. А столична влада на освітню галузь спрямовує третину міського бюджету. Про це повідомила директор департаменту освіти КМДА Олена Фіданян під час великої педагогічної конференції. У порівнянні з минулим роком на 50% збільшили фінансування підготовки закладів до нового навчального року. Це майже 2 мільярди гривень. І це без урахування будівництва нових садків та шкіл. Під час конференції освітяни обговорили переваги нової освітньої системи, ознайомились з новинками видавництв та сучасними технічними засобами навчання. Для вчителів організували майстер-класи та воркшопи. У нас збільшується кількість фінансування на заклади освіти. Так лише на дошкільні навчальні заклади на підготовку до нового навчального року цього року збільшено фінансування в 4 рази. Якщо в попередньому році це було 111 мільйонів, то цього року це 144 мільйони.
А ще за цей рік у столиці збільшилась кількість дитсадків. Це 4 тисячі додаткових місць для дошкільнят. Один садок відкрили навесні, 3 здадуть в експлуатацію до 1 вересня, а ще 6 до кінця року. Сьогодні мер з прем'єр-міністром перевіряли, як тривають роботи у 179-му дошкільному закладі. На його капремонт з міського бюджету виділили понад 35 мільйонів гривень. Зараз тут лише голі стіни та вікна, але вже до кінця року в цьому приміщенні з'явиться сучасна ігрова кімната, спальня, музична зала, оновлений харчоблок, пральня та кабінет медсестри. А на вулиці спорудять оновлені ігрові та спортивні майданчики для дітей. Своя площадка ігрова і навіс. В садочку працюватиме 12 груп для дошкільнят. Його реконструкція розпочалася в липні цього року. За цей час тут уже завершили демонтажні роботи внутрішніх приміщень. А зараз будівельники утеплюють фасад та проводять влаштування каркасів підвісних стель. Сусідні дитсадки у Святошинському районі переповнені. Наразі близько 1500 дошкільнят тут чекають своєї черги. Однак за останні 3 роки вона поступово зменшується, переконані в департаменті освіти та науки. Починаючи з 2014 року, чергу дітей, які першочергово потребують влаштування до дошкільних закладів, це діти від 3 до 5 років, вдалося зменшити з 15 тисяч у 2014 році до 5 тисяч цього року. Перевірити хід капітального ремонту дитсадка на вулиці Якоба Колоса, 19А, приїхав особисто прем'єр. Володимир Гройсман пообіцяв, що до 2020 року черги до дитячих садочків в Україні не буде. Ми за цих півроку створили 13 тисяч місць, зараз черга 65 тисяч, була 78. Але з кожним роком вона буде зменшуватися. Це принципове питання, це завдання, яке ми будемо жорстко ставити перед всіма головами обладміністрацій, міськими головами. У планах міської влади до кінця року відкрити 10 дитячих садків у столиці. Зокрема, один був відкритий наприкінці травня, 3 садки відкриють до 1 вересня, а ще 6 – до кінця року. Таким чином, за рахунок бюджетних коштів та інвестицій, цьогоріч буде створено майже 4 тисячі місць у дошкільних закладах. Катерина Бенько, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Як працює відкритий центр соціальних служб у Святошинському районі столиці, сьогодні перевіряли мер Києва спільно з головою уряду. Центр відкрили у червні у форматі прозорого офісу. Це єдиний заклад в Україні, де в одному приміщенні можна отримати базовий пакет соціальних послуг за різними напрямками. Зокрема, це і оформлення субсидій, пенсії, консультації щодо підбору роботи, нарахування допомоги по безробіттю та інші соціальні послуги. У центрі запровадили автоматизовану систему обробки інформації, яка значно прискорює процес надання послуг і проходження. Черги. От в таких умовах в кожному куточку України мають надаватись людям послуги. Невеликий час очікування, нормальні умови, як для тих, хто відвідує, так і для тих, хто працює. Це стандарт, який ми далі будемо поширювати по Україні. Ми зробили урядову програму спільно з 5 містами. Зараз програма буде розширена, де ми беремо співфінансування спільно з місцевим бюджетом на влаштування таких центрів. Впевнений в тому, що цей центр, який зараз надає майже 90, майже 100 різних послуг, на мою думку і на думку експертів, є найкращим у країні. В середньому за день ми приймаємо 1300 осіб. Зручно. Тобто людина прийшла з своїм всім соціальним питанням, звернулася в управління соціального захисту, одночасно в пенсійному фонді рішає свої питання, і якщо треба щось по службі зайнятості, звертається одночасно і туди. Напрацюваннями у галузі розвитку міського господарства, а також у сфері екологічної політики, готова поділитися з Києвом ізраїльська сторона. Про це йшлося сьогодні під час зустрічі мера Віталія Кличка з міністром екології Ізраїлю Зеєвом Елькіном. Віталій Кличко привітав гостей у Києві і подякував за підтримку, яку Ізраїль надає Україні. Під час зустрічі мер Києва з ізраїльським міністром обговорили політичну ситуацію в Україні та перспективи двосторонньої співпраці. Столичні рятувальники провели спеціальні тренування. Зважаючи на високий рівень пожежної небезпеки та палаючі ліси, як відбувалось навчання, бачила Надія Балагурак. Локація – Святошинське лісогосподарське підприємство. За легендою, сьогодні почалася лісова пожежа. У вогняну пастку втрапили люди. Одні рятувальники подають воду на крони дерев, щоб приборкати верхову та низову пожежі. Тим часом на березі люди просять про допомогу. Давай,
До них дістаються катером інші рятувальники. На території міста Києва з початку року в природних екосистемах вже сталося 214 пожеж. Мета тренувань – відпрацювати взаємодію між лісопарковими господарствами та підрозділами ДСНС. В місті є три великі лісопаркові господарства загальною площею більше 33 гектари. І реагувати в разі надзвичайної ситуації потрібно миттєво. На сьогоднішній день у нас в комунальних підприємствах, тільки в чотирьох комунальних підприємствах «Київавтодорі», «Київзеленбуді», лісопаркових УЗН районів, зібрано, підготовлено для ліквідації чрезвичайних ситуацій більше 200 єдиниць техніки, 800 чоловік лічного составу. За останні роки кількість лісових пожеж збільшилася. Лише цьогоріч зафіксовано 450 займань, в той час минулорічний показник був двічі менший. Переважна більшість пожеж спричиняється необережним використанням вогню. Тим, що люди залишають сміття після себе, після відпочинку. Маємо величезні збитки, величезні витрати йдуть на те, щоб загасити пожежі, навіть невеличкі. Опалений вогнем трав'яний покрив відновлюється близько 5 років, тоді як дерево відроджується через півстоліття. Тому вкотре акцент на людській обачності. Київським об'єднанням «Київзеленбуд» створено 38 рекреаційних зон, в яких дозволюється розпалювати багаття. Вони обладнані мангалами і спеціальними мінералізованими смугами. Рятувальники зазначають, останні моделі пожежних машин не підведуть. Приміром, ця спецавтівка вивозить на собі 4 тони води та 400 літрів піноутворювача. Даний автомобіль вивозить на собі 10 рукавів 77-го діаметру та 10 рукавів 51-го діаметру. Також даний автомобіль оснащений пожежними стволами, які комбінірувані, які можна подавати піну та воду до місця пожежі. Сьогодні був показаний алгоритм взаємодії, який спрацьовує під час великих масштабних пожеж. Саме такі навчання дають нам змогу спільно виробити одну лінію по гасінню ліквідації пожежі в тих масштабах, яку її спочатку определяє лісове господарство. Тобто, якщо вчасно ввести дії і засоби на гасіння, то ми її зупинимо в тих маленьких масштабах. За це літо це вже 5-те навчання. Надія Балагурак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Творчі, талановиті та унікальні. Сьогодні відбулося урочисте нагородження переможців конкурсу «Україна – держава моя». Понад 500 родин взяли участь у змаганнях. Протягом 2 місяців вони представляли свої роботи, малюнки та декоративно-прикладні вироби. Усі твори втілюють у собі тему патріотизму та любові до рідного краю. Розповідають свою історію про сімейні цінності і традиції. Це найкращий генофонд нашої нації зібрався сьогодні, тому що вони вбрали в себе все те багатство тих всіх родин, які існують в нашій державі, а їх безліч. І родина, і підростаюче покоління, і дітки, вони повинні виховуватися на прекрасному. Над творами працювала вся родина. Якісь буси, якась спідничка, якась сорочечка. Ми шукали, де могли. На ляльці є старі речі. Бабуня давала якийсь рушничок старий, подертий, вишитий. Є якісь нові речі, які куплені, просто так захотілося, щоб ця лялечка одягнулася. Кожна родина, кожний твір має свою художню родзинку. І хотілося її підкреслити, показати, щоб Україна знала найкращі родинні, наші творчі родини столиці. Ось такі події відбувалися сьогодні у столиці. Стисло лише найважливіше, пригадаємо ще раз о 23-й. Наразі ж Євгенія Золотоверха з новинами спорту. Залишайтесь. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Матчу в Маріуполі бути. Виконком ФФУ, який сьогодні збирався в будинку футболу, підтвердив, що матч української прем'єр-ліги «Маріуполь-Динамо» має відбутися, як заплановано, 27 серпня. І саме в Маріуполі. За це проголосували 28 членів виконкому. 2 були проти, 0 утрималося. Також звучала пропозиція зіграти матч першого кола у столиці, а другого вже в Маріуполі, однак її не підтримали. Нагадаємо, раніше київське «Динамо» заявило, що не хоче грати свої матчі в Маріуполі з міркувань безпеки.
Мы ни в коем случае не должны допустить принцип привилегированных команд и непривилегированных. Это, наверное, первый путь к тому, что мы потеряем вообще смысл в чемпионате, смысл в спортивном принципе и вообще мотивации развивать футбол во всех уголках нашей страны. Олімпійський чемпіон, на те він і олімпійський чемпіон, щоб раз за разом підтверджувати свою майстерність. Так український гімнаст Олег Верняєв, як і очікувалося, впевнено тріумфував на універсіаді в Тайбеї. Верняєв здобув золото в багатоборстві, тим самим підтвердив своє звання чемпіона універсіади у цьому виді програми. Також золото здобула українка Ірина Ромолданова, яка тріумфувала в тхе-квондо. Золото та бронзу здобули фехтувальники, рапіристи Дмитро Чучукало та Ростислав Герцик, відповідно. І дві срібні у представників водних видів спорту, у плавця на 1500 метрів Михайла Романчука та у пари Вікторія Кесар і Станіслав Оліфірчик зі стрибків змішаних пар з 3-метрового трампліна. Таким чином, Україна зараз посідає 5-те місце у медальному заліку з 12 нагородами. А от промоутер компанії К2 Ukraine Олександр Красюк розкрив деталі переговорів щодо бою Олександра Усика проти німця Марко Хуко, який відбудеться 9 вересня в Берліні. Зокрема, чому не вдалося домовитися про його проведення у Києві. Організатори Всесвітньої боксерської суперсерії, в рамках якої відбудеться поєдинок, засмутили дві речі. Фінансова складова, адже в Україні недоцільно встановлювати європейські ціни на квитки. І організаційна, щоб завести до нас кілька десятків фур з технічним обладнанням, потрібно оформити величезну кількість документів на митниці, що нереально встигнути зробити до вересня. Проте є домовленості, що один з наступних боїв Олександра все ж таки відбудеться в Україні. Що стосується підготовки до бою з Хуком, то її Усик вже 1,5 місяці проводить в Буковелі. Зараз вже от з початку августа він спарингує, у нього є там огромне кількість всього світу понаїхало ребят по 2 тижні, плюс-мінус, короче, 8 спарринг-партнерів у його розпорядженні, різнопланові, із Америки, із Європи, із України навіть, да, Кучер допомагає йому. А от жіноча збірна України з баскетболу завершила серпневі збори. Їх провів вже новий наставник команди Кирило Большаков. Не всі найсильніші змогли взяти участь у тренувальній сесії у столичному спорткомплексі «Меридіан». Так, з різних причин були відсутні капітан Аліна Ягупова, Олеся Малашенко, Катерина Дорогобузова. Головний тренер надійшла кожному кандидату до збірної програму підготовки, адже наступного разу команда збереться разом тільки за 4 дні до старту у кваліфікації Євробаскету 2019. 11 листопада українки мають зіграти на виїзді зі збірною Нідерландів. Також суперницями українок по групі F є збірні Болгарії та Іспанії. Останні чинні чемпіонки Європи. Якщо в збірну на збір збірної Іспанії зібрати чоловік 60 кращих іспанок, то там по великому рахунку небольшая разница будет, это первая по рейтингу или это будет 59-я. Это очень высокий уровень, очень хороший уровень клубного баскетбола. Говорить о том, что мы завтра должны выйти обыграть Испанию, мы это хотим, мы стремимся и будем стараться это сделать. Но так закрыть глаза и сказать голословно, что мы их обыграем, я бы такого не стал говорить. Ну а наразі це все. До зустрічі.